Учасники бойових дій з Кіровоградської області можуть пройти психологічну реабілітацію в українських санаторіях. Із держбюджету на це виділили 719 тисяч гривень. На ці гроші можуть оздоровитися та отримати психологічну допомогу 85 учасників бойових дій на сході України. Для отримання путівки потрібно звернутися до органів соцзахисту населення за місцем проживання. Пройти психологічну реабілітацію можна у 4 ліцензованих закладах. Це санаторій Токарі, це санаторій Мошногір'я, це санаторій Орізонт і це наш обласний госпіталь. Хочу сказати, що крім послуг психологічної реабілітації, ці заклади надають послуги санаторно-курортного лікування. Термін перебування цих осіб, учасників АТО в закладах цих, складає 18 днів. Ці послуги будуть надаватися відповідними фахівцями, які мають відповідно високий рівень освіти, кваліфікації. Узнав, що для цього потрібно. Перелік документів, паспорт, довідка про безпосередню участь в зоні АТО і посвідчення учасника АТО. Сьогодні привіз документи, написав заяву. Вони вже зв'язалися з даним санаторієм, і на 9 число вже путівка замовлена. Тобто зв'язався безпосередньо, надали телефон головного лікаря даного санаторію, зв'язався з ним, тому я хочу поїхати з дитиною, розділити цю путівку, питань ніяких не виникло. Тому, якщо ніяких гараздів, так скажемо, не виникне там з боку здоров'я або роботи, то в четвер будемо виїжджати до Черкас.